Біляївська районна адміністрація ввела карантин через розповсюдження амброзії. Про це повідомили в головному управлінні Держпродспоживслужби Одеської області. Кущі небезпечної алергічної рослини розповсюдились на 2,8 гектара. Карантин ввели на території сіл Нерубайське, Березань, Доброжанове, Велика Балка, Широка Балка, Секретарівка і Михайлівка. Режим ізоляції буде дійсним до повного знищення усіх осередків амброзії. Нагадаємо, в Одесі відкрили гарячу лінію з питань знищення цієї рослини. Можна звертатись за телефоном 048-771-7065. Усі повідомлення фіксують і передають до виробничо-технічної служби, яка виїжджає на місце і знищує рослину.